До 1 вересня Сполучені Штати відреагують на висилку з Росії своїх дипломатів. Про це держсекретар США Рекс Тілерсон заявив журналістам після зустрічі з міністром закордонних справ РФ Сергієм Лавровим на Філіппінах. Якою саме буде реакція, головний дипломат США поки не уточнив. І нагадаю, саме до 1 вересня Москва вимагає від Вашингтона скоротити свій дипломатичний корпус у Росії. Таким чином, у Кремлі намагаються насолити Америці за ухвалення Конгресом США нового пакету антиросійських санкцій.